У Лондоні покажуть портрет відомого британського письменника Чарльза Дікінсона, який шукали понад півтора століття. Сьогодні ним прикрасять виставку галереї Філіпа Моуланда. Полотно оцінили у 300 тисяч доларів. Художниця Маргарет Гілліс написала його 1843 року. Невдовзі картина зникла, а знайшли її лише торік у Південній Африці. Тепер знахідка стане надбанням музею Дікінсона у Лондоні. Це дуже особистий та натхненний портрет Дікінса. Його писали, коли Дікінс працював над Різдвяною казкою. Тож він змушує нас згадати про доброту та співчуття, а також про те, що кожен із нас може зробити щось корисне для цього світу і допомогти нещасним людям. Ми хочемо повернути цей портрет до домівки Дікінса в музей, щоб він надихав майбутні покоління.